Їздять куди хочуть. Так львів'яни кажуть про напрямки місцевих трамваїв. Містяни обурюються, сідають на один маршрут, а їдуть за іншим. Наші журналісти продовжують дослідження руху львівських трамваїв. Сьогодні дізнавалися, як часто трамвай номер 2 відхиляється від запланованого шляху. Петро живе неподалік кінцевої зупинки трамвая номер 2, що на вулиці Коновальця. Тож до центру йому зручно їхати саме цим транспортом. Однак нещодавно трапився інцидент. Хотів вийти на Свінціцького, а вагон чомусь звернув на непритаманну для цього маршруту вулицю – Вітовського. Тож чоловікові довелося пересісти на маршрутку. Було, що їхав так по маршруту, як звичайно. А один раз я їхав, так він повертав на Вітовського сюди, на Франка кудись туди. Я рахую, що виникла якась необхідність, десь там щось, бувають аварії, і вони об'їжджають. Бувають якісь роботи або ще може щось роблять. Через ремонт Личаківської трамвайний маршрут номер 2 офіційно змінив свій напрям. Із квітня з площі Ринок виїжджає не в сторону Пасічної, а на нову кінцеву, так звану Санта-Барбару, що на Сихові. Більше ніж місяць двійка курсує за напрямом руху від вулиці Коновальця до Вернацького. Однак львів'яни кажуть, трамвай інколи їде і за невідомим третім шляхом. Їду, наприклад, один їде якось через центр, інший їде через в сторону Сихова, або один може взагалі двійка поїхати на ЖД вокзал. І нічого нікого не повідомлюють, це дуже незручно. І останній випадок це було десь два тижні назад. Я неодноразово їхала двійкою. Були такі випадки, що вона, коли ще вона їхала на Личаківську, в центрі була аварія, вона їхала по вулиці Вітовську. У Львівелектротрансі, який і опікується міськими трамваями, такі маршрутні викрутаси пояснюють ситуацію на дорозі, яка перешкоджає руху на колії. Якщо на певній ділянці дороги виникла дорожньо-транспортна пригода, чи, можливо, там затори, і відбулося скупчення вагонів, і вони стоять один за одним, то диспетчер може скерувати, відповідно, щоб не було скупчення вагонів, може скерувати той чи інший трамвай на те, щоб він розвернувся. Додамо, за планом на двійці курсує 12 вагонів. Найбільше порівняно з іншими маршрутами. З офіційним інтервалом руху кожні 10 хвилин. Аліна Домковська, Григорій Сюськін. Правда тут.